Доброго вечора, 17 година. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події четверга, 7 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Новий стадіон відкрили сьогодні в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Гроші на його будівництво, а це 5 мільйонів гривень, надали з Хмельницького міського та обласного бюджетів. Про це повідомив начальник управління молоді та спорту міської ради Сергій Ремес. Роботи з будівництва футбольного поля розпочалися в жовтні 2018-го. Про відкриття нового стадіону та хто відтепер зможе користуватися ним, розповість Катерина Шевчук. Капітан футбольної команди «Прикордонник» Держприкордонслужби України Володимир Мельніков каже, займається футболом 10 років. Додає, сучасне футбольне поле тут необхідне, аби курсанти могли тренуватись та готуватись до чемпіонатів. Займаємося вже років 10 і якби на аматорському рівні. Звичайно, поле потрібне, тому що команда Національної академії виступає на змаганнях різного рівня, як і чемпіонатах України, і наших внутрішніх державних прикордонних служб України змаганнях. Участвуємо в чемпіонаті Ліги АТО, займаємо призові місця. Поле завжди доречне в підготовці наших курсантів до цих чемпіонатів. Завдяки спеціальній технології, за якою побудоване поле, грати на ньому можна і взимку. Це сучасне покриття, яке використовується у всьому світі, розповідає радник президента Української асоціації футболу Валентин Латипов. Чоловік додає, гарантована тривалість використання покриття 10 років. Дане футбольне поле, воно збудовано за сучасними технологіями, завдяки правильним інженерам і технологічним рішенням, які використовувалися при побудові. Це поле може використовуватися не тільки в тепло погоду, а також і взимку. Якщо трошки згорнути сніг, сонце світить, оця основа чорна, вона нагрівається і сніг уходить. І хлопці можуть вільно, навіть взимку, на Новий рік грати в футбол. Футбольне поле зі штучним покриттям розміром 91/46 відповідає мінімальним розмірам для проведення міських, обласних та всеукраїнських змагань, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Проект вартував понад 5 мільйонів, з міського бюджету було виділено понад 2 мільйони. Фактично стадіон був збудований з весни, і основні роботи були з весни проведені і до сьогоднішнього часу. Також тепер тут є можливість проведення чемпіонатів з футболу різних рівнів, каже начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Тренуватись на полі будуть не тільки курсанти, а й жителі міста та області. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Акція «Допоможемо вижити» відбулася сьогодні в Хмельницькому. Це міжнародний проєкт, за яким безкоштовно роздають їжу. Про це розповів голова правління громадської організації «Територія добра Поділля» Андрій Андрійчук. За його словами, сьогодні годували безхатьків. Акція «Допоможемо вижити» у Хмельницькому відбувається щочетверга о 15-й годині. Ми проводимо кормлення бездомних і нуждающихся людей. Ми проводимо годування бездомних і потребуючих цього людей. І це відбувається кожен четвер о 15-й годині на вокзалі номер 2 і ЖД вокзалі. Ми це все реалізуємо по новому великому проєкту, який називається «Допоможи вижити». Більше про акції розповість наш кореспондент Андрій Гуменний у випусках новин в 19-й та о 20:30. 5 мільйонів 69 тисяч гривень надали з міського бюджету Хмельницького на капітальний ремонт території біля озера в мікрорайоні Озерна обласного центру. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства міської ради Тетяна Циб. За її словами, у 2019 році використають 1 900 000 гривень, решту суми освоїть до кінця 2020 року. Розроблена документація на капітальний ремонт зеленої зони навколо водойми. І проєктною документацією було розраховано 7 мільйонів 725 тисяч. В результаті тендера виграла підрядна організація, яка запропонувала суму 5 мільйонів 700 тисяч гривень. На цьому тижні підрядник має розпочати підготовчі роботи, каже Тетяна Циб. Завершити всі роботи планують у 2020 році за умови достатнього фінансування. Планується влаштування доріжки бруківкою. Ми отримуємо тротуарну доріжку десь протяжністю 1,5 кілометра. Буде освітлення, встановлені ліхтарі, сучасні LED-освітлення, лавочки, урни для сміття.
і запроєктовані місця розташування, які в подальшому будуть облаштовуватися там дитячі площадки або спортивні площадки. Сільськогосподарський ярмарок до Дня працівників сільського господарства відбудеться 9 жовтня в обласному центрі. На вулиці Прибузькій від Кам'янецької до вулиці Свободи фермери та виробники сільськогосподарської продукції області представлять на продаж товари власного виробництва. Розпочнеться ярмарок о 8 годині ранку. Місяць до прем'єри із такою назвою сьогодні в обласній філармонії відбудеться концерт оперного мистецтва. Про це повідомила художній керівник, режисер-постановник Богдана Лачук. За її словами, у концертній програмі прозвучать фрагменти з опери Григорія Майборода «Ярослав Мудрий», прем'єра якої відбудеться за місяць. Головні партії виконають вокалісти з Хмельницького, Львова, Луцька та Києва. Ми зараз готуємо таке тизерне виконання опери, фрагменти з опери, 18:30 у концертному залі «Сліпака». Концерт називається «Місяць до прем'єри», де ми хочемо продемонструвати усіх наших солістів, усі голоси яскраві запрошені, в свою чергу, головних персонажів. Ми запросили Андрія Зарицького, бас, з глибоким, м'яким, потужним голосом та тембром, із Луцька. Надзвичайно складна партія, дуже багато нотного матеріалу. По нюансировці, по вокалу, можна сказати, зручна. Як для виконання зручна, єдине, зміна ритмів, трошечки вбиває вступи. Цікава музика, сучасна музика. Наш випуск завершено. Інформаційний підсумок четверга, 7 листопада. Служба новин Суспільного мовника «Його Поділля» підбиватиме о 19 годині. Тож, до зустрічі.